Івано-Франківщина потерпає від коронавірусу. Через нестачу місць у медзакладах розгорнули мобільний шпиталь та відправляють пацієнтів до інших регіонів. Додалася Чернівецька область, де кількість хворих також різко стрибнула. Головною причиною спалаху захворюваності на COVID-19 на Прикарпатті називають січневі свята і навала туристів. На Дніпропетровщині ж ситуація набагато краще, але кількість нових інфікованих зросла вдвічі. За останню добу майже 400. Продовжують фіксувати випадки і в навчальних закладах. В місті Тернівка зареєстрована спалах коронавірусної хвороби серед учнів та персоналу загальноосвітньої школи, під час якого захворіло 8 дітей із 5 різних класів та 3 вихователя школи. Вакцинація населення, яка могла б створити колективний імунітет, і досі під питанням. В уряді стверджують, все готове. Дорожня карта, логістика, мобільні бригади. Немає лише головного – вакцини. Ми все ще розраховуємо на перші партії в лютому. Вакцини від COVID-19 Україна отримуватиме двома шляхами через глобальну ініціативу COVAX, в рамках якої Україна може безоплатно або за зниженою ціною отримати вакцини до 8 мільйонів доз, від 8 до 16, фактично для 8 мільйонів людей. Вже в кінці лютого, на початку березня, в Україну надійдуть перші партії від Pfizer-BioNTech в кількості 117 тисяч доз. Сьогодні очільник МОЗ Максим Степанов вирушив до Індії особисто домовлятись про вакцини з виробником. Йдеться про постачання додаткових доз від компанії AstraZeneca та Novavax протягом поточного та наступного років. Отже, Україна і досі чекає перші поставки. Втім, регіони вже отримали конкретні цифри надходжень. Буквально вчора надійшло таке повідомлення, що наша Дніпропетровська область отримує 37 500 доз вакцини AstraZeneca. Перша хвиля – це люди, медичні працівники, найбільш уражені, найбільш підвержені ризику зараження COVID. У світі найскладніша ситуація з поширенням коронавірусу залишається в США. За час пандемії від COVID-19 померло майже 500 000 американців. Країна оголосила, що вдвічі збільшить видатки на підтримку вакцинації у світі. Це 4 мільярди доларів. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.